Слава нації, пані та панове, наша сьогоднішня розмова особлива, тому що вона подячно інформативна. Це останнє відео, яке вона записала. Ірина Фаріон померла у лікарні після замаху у Львові. Українська мовознавиця так і не прийшла до тями у лікарні Святого Пантелеймона, де лікарі боролися за її життя. Вона вже лежала у ниць, і там та жіночка, сусідка, над нею молилася. Іра, тримайся, Іра, тримайся, Іра, тримайся, бо і то зараз зліталися, швидко визвали і поліцію. Чи затриманий вбивця? Кого підозрюють у скоєнні замаху? Та що розповідають свідки? Далі у відео. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на дзвінок. Нормальна людина вже раз 40 років, я повторюся, типу, отако от нагло весь вдягнутий, ну це щось не то, або з головою, або просто він щось мав, приховав. Можу одне сказати, що проводиться комплекс слідчих та оперативних заходів, в них залучена вся практично поліція міста Львова та частина Львівської області. 19 липня у Львові сталося трагічне вбивство. Ірина Фаріон, відома мовознавиця та політикиня, загинула в реанімації після замаху на неї. Медики лікарні Святого Пантелеймона боролися за її життя, проте врятувати її не вдалося. Про смерть скандально відомої політикині повідомили у прес-службі першого медичного об'єднання Львова. Медики заявили, що провели успішну операцію і навіть перевели пацієнтку до відділення реанімації, але її серце не витримало. На жаль, попри всі зусилля медиків, попри всі проведені реанімаційні заходи, врятувати життя Ірини Фаріон не вдалося. Пацієнтка померла. Вона поступала до нас в критичному стані із важкою, проникаючою, вогнепальною травмою головного мозку. Відразу була взята в операційну, проведена операція і навіть перевели в реанімаційне відділення для продовження лікування. Проте серце пацієнтки не витримало. На жаль, у даній ситуації медицина виявилася безсилою. Ми приносимо щирі співчуття рідним Ірини Фаріон. У лікарні Святого Пантелеймона повідомляли, що Ірина Фаріон поступила до них з проникаючим вогнепальним пораненням голови у вкрай тяжкому стані. У Фаріон виявили глибоку мозкову кому. Пацієнтка перебувала в операційній на штучній вентиляції легень. Лікарі боролися за її життя, але, на жаль, врятувати не вдалося. На сьогодні близько 20-ї години до нас в відділення невідкладної медичної допомоги лікарні Святого Пантелеймона поступила пацієнтка Ірина Фаріон в критичному стані із ознаками відкритого проникаючого вогнепального поранення голови. Стан критичний, глибока мозкова кома, штучна вентиляція легень. Пацієнтці відразу проведена комп'ютерна томографія всього тіла і пацієнтку взято в операційну. Мер Львова на своїй сторінці дописав, що медики зробили все можливе, але поранення було несумісне з життям. Він висловив співчуття родині та всім, хто знав і любив загиблу. У Національній поліції після звістки про смерть Ірини Фаріон змінили кваліфікацію злочину. Тепер це умисне вбивство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 15 років. На даний момент у нас є вже кілька версій. Основні з них, можу сказати, це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші. Є в нас деяка вже інформація щодо скоєння цього злочину і щодо виконавця цього злочину, але поки що ми будемо мовчати про це, тому що перевіряються всі версії. Злочин було скоєно 19 липня близько 19:30 на вулиці Масарика, де невідомий чоловік вистрілив у Фаріон. Поранив її скроню і втік з місця події. Співмешканці будинку Фаріон повідомляли, що задовго до трагедії спостерігали, як невідомий молодик чатував на когось під під'їздом, але сусіди не помітили нічого підозрілого. Поліція та інші служби негайно розпочали операцію перехоплення для затримання нападника. Ця людина десь тижнів два або три назад завжди сиділа в нас напротив під'їзду біля лавки. Стабільно зранку до вечора. Йшла от по вулиці Варшавській, йшла через тунель, і тут на лавці він сидів. Він сидів завжди. Дуже цікаво вдягався, чому я звернув увагу. Тому що було жарко, 40 градусів тепла. По факту в нього кросівки, шкарпетки, спортивні штани, довга така кофта, як оці американці ходять, капелюх отакий і темні окуляри. От повністю отак. Я приїжджав, від'їжджав, він був. Буквально десь три дні тому я приїхав біля обіду, він сидів на лавці. Я під'їхав, ну думаю, 40 градусів, жара, людина сидить, щось не так з ним. Я до нього підійшов, кажу, я вибачаюсь, чим вам допомогти?
все добре. І він завжди сидів, нога за ногу заклав, руки завжди заклав і просто по факту дивився якраз на шостий під'їзд, де живе пані Іра. Скажіть, він виглядав дуже підозріло. В тому капелюсі? Він дивний, тому що всі сусіди на нього звертали увагу, і навіть що було таке, що сиділи пенсіонерки, дві бабулі виходять. І він навіть сидів біля них до вечора, до ночі і слухав, що дві бабулі-пенсіонерки кажуть. Ну, адекватна би людина біля пенсіонерів би не сиділа і не слухала би півдня, про що там, ну, пенсія говорить. Тобто, фактично, він стежив за нею, за її... Так, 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 так. Він тут жив, а не... Ні, ну, я не знаю. Зранку. Він йшов по вулиці Варшавській, його бачив, спускався сюди до нас, на наші лавочки, і майже цілий день сидів стабільно. Ну, два тижні, то точно, день в день. Львівський депутат Ігор Зінкевич повідомив, що особа на фото лише може бути підозрюваним, і при виявленні її закликав сповістити в 102. Також Зінкевич підкреслював, що немає гарантії, маючи, немає він зброї при собі. Тому просив не затримувати підозрюваного, а лише сповістити поліцію. Ми почули постріл, ми зразу зірвалися, ми думали, що сирена почала гудіти. Ой, перепрошую. Ми всі позірвали. Я кажу, сирена чи щось? Кажу, то нема сирени. І от таке. І все, аж потім ми підбігли там, побачили. Вже всі... А коли побачили Ірину, в якому вона була стані, опишіть. Вона вже лежала униць, і там та жіночка, сусідка, над нею молилася. Іра, тримайся, Іра, тримайся. Іра, тримайся, бо... І то зараз позліталися, швидко визвали поліцію. Та й все. От все, що ми і так стояли всі, от кожен, ще до того часу на мені тіло трясеться, бо я... Ну, як то виходиш, то не то, що своє, то що тут чуже, а то коротше. На замах також відреагували і високопосадовці. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що всі необхідні сили Національної поліції України та Служби безпеки України задіяні для встановлення обставин злочину і покарання винних. Відомо калібр, я просто ще промовчу. Гільза знайдена після розтину, після проведення судово-медичної експертизи, ми будемо мати ще додаткову інформацію. Але це час, на це все треба час. За три години до замаху о 16:41 Ірина Фаріон опублікувала крайній допис у своєму телеграм-каналі. У ньому вона анонсувала вихід авторської програми «Ген українців» у понеділок. А також днем раніше екс-нардепка поділилася світлиною у соцмережах із запису цієї програми. Уночі після вбивства міністр внутрішніх справ заявив, що до розслідування залучена практично вся поліція Львова та частина поліції Львівщини. Сам він також прибув до Львова. За словами Ігоря Клименка, на місці злочину також працюють оперативники та слідчі групи, які приїхали з Києва на чолі з заступником керівника Національної поліції та на чолі з заступником керівника Служби безпеки України. Прозначили низку експертиз, в тому числі балістичну. Аналізуються відео із камер спостереження. Клименко назвав основні версії слідства, які розглядають на цю хвилину. Особиста неприязнь і громадсько-політична діяльність пані Фаріон, але не виключають, що вбивство може мати замовний характер. Ми аналізуємо всі чутки, перевіряємо, всю інформацію перевіряємо, в тому числі ту інформацію, яка проходила через проросійські телеграм-канали. Я можу вам сказати, що, да, що стрілець готувався завчасно, і це не спонтанне вбивство. Скільки він готувався, два тижні чи тиждень, час покаже. Під час брифінгу у Львові Ігор Клименко повідомив, що у слідства наявні дані про те, що підозрюваний кілька днів перебував біля будинку Ірини Фаріон у визначений час. Міністр розповів, що на місці злочину знайшли гільзу. І після проведення судово-медичної експертизи слідчі матимуть додаткові відомості. Партія «Свобода» у своїй заяві щодо вбивства вважає, що так чи інакше у злочині може бути винна Москва. Офіційно щодо російського сліду слідство не висловлюється. Ми аналізуємо, і Служба безпеки аналізує всі останні виступи, де вона виступала, що вона говорить і так далі, для того, щоб відпрацювати операцію. Чи можете пов'язати це з нашим ворогом, так? Що замах на вбивство відбувся саме з планування, можливо, вказівки, так, російської спеціальної? Ми не можемо цього почати. Будемо перевіряти. Пані Фаріон нагороджена чисельними преміями. Торік за просвітницьку діяльність вона стала лауреаткою Всеукраїнської премії імені Бориса Грінченка.
Фаріон написала понад 200 наукових статей та 4 монографії. Вона відкрито виступала проти використання російської у публічних місцях, в освітніх закладах, офіційних заходах і через що потрапляла в чисельні скандали. Можна по-різному ставитись до Фаріон. Однак вона боролася за наше і хотіла бачити Україну в Україні. У мене сльози на очах, тому що я товаришував з Іриною Дмитрівною і мав щастя познайомитися з нею ще під час Революції Гідності на Майдані Незалежності. Дуже боляче. Я був одним із тих, хто підтримував пані Ірину і зміг відділяти зерно від полови. Цей опромовний скандал та цькування в ЗМІ після того резонансного інтерв'ю щодо військовослужбовців в ЗСУ та української мови. Ірина Дмитрівна часто поширювала мої матеріали і писала в особисті. Ось виходить тепер останні слова, які вона мені написала. До перемоги таки не дочекалася, бо життя її забрав вбивця. Це невимовна втрата, болить моя душа. Україна втратила таку велич, інтелектуалку, борчиню за правду та справедливість. Дуже боляче. Світла та вічна пам'ять. Ваші праці, ваш ген українців та велич особистості, ваші лекції будуть навіки з нами. Пишу і не вірю в це.